Більше 3000 вікон вибито вибуховою хвилею у житлових будинках Дніпра внаслідок масованої ракетної атаки Росії 29 грудня. Нині до будинків вже привезли першу партію металопластикових вікон і працівники почали заміну. А роботи бачила Олена Менделюк. Я ще буду плакати, якщо думати про це. Важко дивитися, на що російська армія перетворила квартиру. Ганна в момент ракетного удару вдома не була. А коли повернулась, жахнулася. Тут винесло взривною волною, хвилею повністю всі вікна, повністю винесло двері. Вхідна двір також була повністю розруйнована. Бачите, відкоси вирвало трошки, ну як можна побачити, мені стіну ну так перекусило. За тиждень після ракетної атаки у квартирі пані Ганни працюють будівельники, встановлюють нові вікна. Дуже оперативно. Тобто в перший день зробили зразу фанеру, вчора привезли, сьогодні встановлюють. Дуже оперативно. Першу партію з 200 металопластикових вікон вже доставили постраждалим внаслідок ракетної атаки. Загалом вибуховою хвилею було зруйновано більше 3000 вікон. Замінять усі вибити. Десь приблизно на Shepard 11 десь близько 150 вікон, на 11 десь до 40. І там вже по трохи є такі, де 20, де по 5 вікон. Ну, це в процесі роботи. Телефони оставлені на під'їздах, щоб люди могли дзвонити. 20 монтажників працюють від ранку і до пізнього вечора. Демонтаж, монтаж, поки весь підготовка, поки ми дождемося людей. Одна бригада може встановити 2-3 квартири в день. До кінця тижня будемо старатися закінчити. Останнє, третє вікно у квартирі пані Надії встановлюють будівельники. Жінка розповідає, буде не так моторошно залишатися у квартирі. Вона від моменту ракетного удару не виїжджала, бо каже, більше їхати нікуди. Сама жінка – переселенка з Нікополя. Приходиться держатися. Ну що зробиш? Війна. У пошкоджених будинках вже відновили світло та водопостачання, проте поки у квартирах досі немає газу. Осколками пошкоджено труби. Та вже невдовзі обіцяють повернути і блакитне паливо. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.